Звернулися до краян через стрімкий ріст захворюваності і закарпатські лікарі із закликами дотримуватися правил безпеки, які рятують життя. Раніше в лікарнях був такий лозунг, який стосувався пацієнтів. Якщо ви з лікарем, то ви переможете хворобу. Якщо ви з хворобою, то хвороба переможе вас. Я думаю, що на сьогоднішній день ми повинні один одному довіряти і виконувати ті інструкції, які розробляють лікарі, епідеміологи, вірусологи, інфекціоністи. І вони є прості, але в той же час ефективні. По-перше, це носіння масок. Це є не тільки захист, а це є і вияв взаємної поваги один до одного. Людина, якщо хвора і здорова в масці, то вони однозначно зменшують ризик передачі віруса відсотків на 90%.